От наступне питання. Доброго дня, пане Юрі, чи можлива алергія на мед? І що робити із цим, якщо є? Дякую. Ну да, і у медиків на побутовому рівні є така думка, що мед є алергеном. А я хотів би наоборот вам сказати, що мед і медові продукти є гіпоалергенами і приймаються людей з алергетичними захворюваннями. От у кого є, розумієте, от парадокс в чому? Ну, от я декілька тобі таких думок хочу висловити, щоб ви зрозуміли. Взагалі, якщо натуральний мед, то він не дає алергію. Якщо не натуральний, може давати алергію. І взагалі, якщо що таке алергія? Давайте розрізняти алергію. І коли виникає ця алергія? Якщо ви зразу з'їли і через декілька хвилин у вас зразу пішла реакція, це може бути алергія. Але від алергії, ну от коли природні, скільки таких відсотків людей, їх небагато відсотків мають. А що воно тоді таке є? Коли я почав щось їсти, а в мене десь на 5-7 день, чуєте, я кажу, не через пару годин чи через пару хвилин тебе реакція виникла, а через на 5-7 день. Це не алергія, це нормальна реакція організму. Бо тому що я сказав, що якщо мед – це енергетичний продукт, дає велику кількість енергії, і коли організм накопичується енергії, а у нього накопичилося в печінці багато токсинів, а слово алергія, щоб ви зрозуміли, це коли організм запускає механізм очистки організму від токсинів. І от коли багато токсинів в тебе знаходиться в печінці, то алергія – це нормальна реакція. І тому організм хоче позбутися цих токсинів, які накопичуються в печінці, які ніколи не розкладаються. Але для того, щоб їх вивести, треба енергія. Де взяти цю енергію? І от коли людина сіла на медову продукцію, потихеньку почала її їсти, то от якраз накопичився організм цією енергією, і він тут же, як тільки з'являється ця енергія, він тут же запускає механізм очистка організму від цих токсинів, що й дають реакцію алергію. Ви зрозуміли? Ще раз хочу сказати. Якщо у нас зразу на перших декілька хвилин або годин реакція зразу, то це є алергія. А якщо через декілька днів, 5-7 день, виникає щось на шкірі, це не алергія, це просто роздратованість, оці всі шлаки, які накопичилися, вони потихеньку починають виходити. А шкіра має ще властивість якраз видільної системи. Тобто очистка йде не тільки через нирки, не тільки через товсту кишку, але ще й через шкіру. І от один із таких варіантів це може бути. І взагалі я вам рекомендую, якщо ви... І я рекомендую все-таки всіх, хто має алергію, тобто печінка забита, але щоб вивести ці токсини, то треба енергію. А де брати цю енергію? Одна із таких продуктів – це є чистий мед. Але треба зменшити дозу. Дозу зменшити, і буде все нормально. Скільки треба дози? Ну, почніть хоча б з пів чайної ложки. Ви чуєте, як я сказав? Пів чайної ложки на склянку води. І випийте. Якщо пів чайної ложки реакція теж дає, зробіть перерву 2 дні, чуєте? А потім візьміть четвертинку, тобто третину чайної ложки, або четвертинку, але потихеньку запускайте механізм очистки організму від токсинів, які накопичилися вони за все ваше життя. Розумієте? Якщо ви їсте, але дехто не любить, але якщо ви хочете енергію, а в нас енергії не вистачає, і де брати? Ну, ясно, вони сідають на стимулятори, ті, що можуть, каву підсаджують, хтось на алкоголь підсаджує, хтось на наркотики підсаджує, розумієте, хтось на медикаменти підсаджується. Хочу сказати, самим краще, що дає енергію, це є мед і медова продукція. Я пару слів сказав про цю медову продукцію, тобто про мед тільки, але не забувайте і пити воду. Бо водичку, бо мед натягує на себе воду. І коли ви розколотили, от бачите, одну чайну ложечку, приблизно, як я кажу, як я роблю, на склянку води і випили, наче серце, і вона собі тихенько пішла.
Тобто шлунок, потім 12-перстно, потім тонку кишку. Але перед тим, як 12-перстня, вона, якщо у вас жовчі, забита жовч, то туди якраз медова вода теж проходить, мед туди тихенько, медова вода йде, і воду себе туди натягує, і туди може жовч стати річчою. Бачите, така? А на стінках кишковика, який теж у нас слизі багато буває, і нема енергії, тобто нема тих інгредієнтів для того, щоб обмін речовин. Бо деколи, знаєте, от з'їсте ви кусок м'яса, і він і організму треба 16 годин повністю, щоб його і засвоювати, і щоб утилізувати все, що зайве було від нього залишки які. 16 годин. Але ми не раз 16 годин їмо. Ми буває, що три рази в день їмо. І буває, що організм накопичується і нехватка енергії, щоб потім виводити це все. І воно на стінках слизь відкладається. Слизь жиророзчинна, водорозчинна. І розумієте, а от медова продукція, медова вода, коли в себе собі потихеньку починаєте зранку склянка теплої води з медом, і вечором одна склянка перед сном, ви собі випиваєте. Я вам хочу сказати, ви і чистку робите, по-друге, даєте енергію, бадьорий настрій, і сон може повернутися. Ви розумієте? А особливо, коли в дітей є ще енурез, я що сказав, що він натягує на себе воду, то перед сном, коли склянка теплої водички із медом, або собі просмоктати і просто дати це медо, то водичку він на себе натягує і нормально можна спати. Тому я всім бажаю